Вчора я якраз був в гостях, коли мене зцілили, і наша подружка, яка ну власниця квартири, її виховали з дитинства. Вона боялася Бога. Завжди казали, Бог покарає, Бозя покарає. І вона з того часу завжди боялася навіть в храм заходити. І от наскільки все повернулося, я мав до неї зайти на своє день народження. Цілий тиждень це все так тянулося. Мені було вже, ну, так вже крайняк погано. І мене якраз в неї в гостях. Михайло Федосійович Риба, він мене зцілив, вона бачила, що мені вже ну, так погано було. Я прийшов, бо ну, треба було прийти. Я вийшов, я нічого їсти не міг. Вона приготувала я сів, поїв, і кажу: в ім'я Ісуса Христа є зцілений. Вона, отакі в неї очі були, вона не могла зрозуміти. От, і якраз на тиждень дуже така справа привести людину і показати якраз свідчення. Це дуже важливо було. Я тільки пригадав це.